У цьому випуску топ-9 цікавих фактів, які дозволяють зрозуміти, що насправді робила група російських найманців ПВК Вагнера у Білорусі. Аналіз провели активісти групи «Їх там нєт 0209», з якими волонтери «Інфорнапалм» плідно співпрацювали у питаннях розшуку, ідентифікації та виявлення російських найманців так званої ПВК Вагнера. Перший. У ЗМІ повідомляли, що у Білорусь заїхала група чисельністю до 200 чоловік. Це якраз одна ротація, повноцінна рота, посилена снайперськими групами і як для міських операцій, відділами візуального спостереження та інформаційної підтримки. Факт другий. Затримано поки тільки 32 бойовика, які були разом у одній групі, плюс ще одного окремо. Ця чисельність відповідає одному взводу. Серед затриманих був як мінімум один командир снайперської групи Андрій Бакунович, що додатково підтверджує перший факт. Ймовірно, до кожного з їх 4 зводів було додано по снайперській групі. Разом це не менше 12 снайперів. Факт третій. Група зайшла на територію Білорусі за кілька тижнів до початку активних електоральних процесів в країні. Точно так само в кінці лютого 2014 року особи, які перебувають у списках кадрового складу групи Вагнера, організовано по 5-15 чоловік заходили в Крим через паромну переправу Кавказ-Керч і так само компактно селилися в місцевих готелях. Факт четвертий. Російські дипломати та ЗМІ намагаються переконати, нібито найманці перебували у Білорусі транзитом. Проте підрозділи ПВК Вагнера ще задовго до карантину через ковід при відкритих аеропортах в Росії ніколи не користувалися регулярними авіарейсами для того, щоб добиратись до військових таборів на Близькому Сході та в Африці. Всі перельоти здійснювались бортами 223-го льотного загону Міністерства оборони Російської Федерації або спеціальними чартерами без проходження прикордонного контролю Російської Федерації. Це задокументовано українськими спецслужбами. Факт п'ятий. У матеріалах СБУ також містяться докази того, що саме група Вагнера брала участь у придушенні демократичних протестів у Судані. Операція в міських умовах. Були опубліковані списки тих, хто там безпосередньо був. І серед тих вагнерівців, які були затримані зараз, 2 в Мінську. Олексій Волгін та Володимир Лі були в Судані під час розгону протестів. Факт шостий. У кадр на відео затримання потрапив не тільки листок з написами арабської молитви прощення, а й скетч-карта для поповнення мобільного телефону суданського оператора зв'язку. На ній зображена мечеть Хатмія в місті Касала, Судан. Купити поповняшки суданських мобільних операторів в Російській Федерації і в Білорусі практично неможливо. Це може означати тільки одне. В Білорусь прибули не для того, щоб полетіти в умовний Судан, а навпаки, прибули з Судану ті, хто раніше там був у відрядженні. Якраз у Волгіна і Лі могли завалятися в сумках папірці арабської і суданська картка для поповнення мобільного телефону. Факт сьомий. Українські спецслужби останні 6 років тісно співпрацюють з розвідками країн-членів НАТО. Вочевидь, у кожної країни НАТО в розпорядженні є повні списки кадрового складу групи Вагнера, в тому числі і в Туреччині, якій особливо цікаві російські найманці, бо вони воюють проти її солдат в Лівії. А дані таких осіб, як Олексій Волгін, взагалі вказані на офіційному сайті СБУ. Тому версія, що російські бойовики нібито могли планувати переліт у Туреччину, не витримує критики. Факт восьмий. Затриманих бойовиків були знайдені персональні армійські жетони з особистими номерами, якраз тієї серії М, яка і використовується в групі Вагнера. І нарешті факт дев'ятий. Всі підконтрольні російським спецслужбам ЗМІ у властивій їм історичній манері почали пропихати фейкові версії на виправдання затриманих громадян Російської Федерації. Мовляв, це страйкболісти, або вони взагалі прості охоронці, які легально летіли через Туреччину. Які робимо висновки? Спецслужби Білорусі, можливо, завдяки західним колегам, затримали одну з декількох груп, що працюють на російську військову розвідку. Ця група, ймовірно, планувала спровокувати ескалацію під час прогнозованих протестів на тлі електоральних процесів, в тому числі з використання снайперського вогню по мирному населенню, як це було в Києві в лютому 2014 року. РФ планувала дестабілізувати ситуацію в Білорусі до тієї міри, щоб у Путіна були підстави вести миротворчий контингент для наведення ладу, а по суті зробити аншлюз Білорусі. Значний суспільний розголос, можливо, змусить Російську Федерацію відкласти цей план та відкликати інших членів групи, хоча не виключені інші сценарії дестабілізації, коли Путін вирішить йти ва-банк.